Радіо на дотик. На дотик. Вітаємо, улюблених дотичан. Не те, що зичимо страшного і прекрасного, але про страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі і про радіаційну безпеку, небезпеку, безпосередньо пов'язану із Запорізькою атомною. Будемо говорити у цьому етері, і це у нас такий спеціальний етер. І це буде наскрізна, важлива і монотема. Хоча вона дотикає дуже багато питань, але всі вони стосуються того, що відбувається зараз на Запорізькій атомній, і як суспільству сприймати цю інформацію, суспільству в Україні, в світі, ну і тут в Запоріжжі, в Запорізькій області, реагувати на те, що відбувається. Яка відбувається чи не відбувається комунікація між фігурантами, між акторами, між тими, хто на це може вплинути, ну, я маю на увазі з української сторони, звісно, бо ми не говоримо про русню, ми не говоримо про тих, хто, чиї дії неможливо якось передбачити, враховуючи те, що трапилося, те, що ми зараз переживаємо, але що ми тут, в Україні, можемо і маємо зробити, якою може і має бути комунікація для того, щоб рівень нашої особистої і колективної безпеки зростав. Ось про це говорили під час дискусії, організованої нашим обласним центром молоді в останній день вересня, 30 вересня. Бо саме 30 вересня до Запоріжжя приїхали науковиці Інституту проблем безпеки атомних електростанцій Національної академії наук. Приїхала представниця видавництва «Віхола», яка видала книгу, видавництво видала «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі від катастрофи до лабораторії». Ось цю книгу, я так з неї читала, а можна її показати, щоб це прочитали і всі, хто нас зараз бачить і чують. Отже, дискусія була про те, що тут, в Запоріжжі, що в Україні треба і можна робити. Запрошений був представник влади, прийшов Євген Мироненко, заступник голови обласної адміністрації. І спілкувалися, що зараз є і що може і має бути. І починаємо наш етер, і першою буде студія, власне, з науковицями, з радіобіологинями, які вже були в наших етерах, але вони були дистанційно через Zoom-зв'язок, а зараз вони в студії. Це неймовірно тішить, бо це вже так на дотик, що називається. Отже, в нашій студії і на дотик можна, ми так і вітаємося, можна і привітати. Зараз я вітаю Катерину Шаванову, а через Катерину вітаю Олену Паренюк. І дуже-дуже вам вдячна і за те, що ви приїхали в Запоріжжя вести цю дискусію, і що після дискусії вже, ну, я розумію, що це не просто, але прийшли сюди до наших дотичан і готові далі продовжувати. Спасибі, вітаю. Вітаю. Добрий Дякую, день. Це дуже приємно. Давайте так, що було дуже приємно, що дуже неприємно вам було почути і побачити в сьогоднішній дискусії, якщо так коротко оцінити те, що вже відбулося. І ось, враховуючи, скільки вам доводиться про це говорити, скільки, з ким, і вже, звісно, вам не просто, коли ти в темі і глибоко, то так, що ще казав, чого ще не казав. Але от сьогоднішній оцей дотик до Запоріжжя, чим він вам відгукується? Насправді дуже круто, тому що пан Євген розказав про те, що влада Запоріжжя готова до надзвичайних ситуацій, про те, що проговорені сценарії дій в разі виникнення надзвичайної ситуації, про те, що він розуміє і свідомий того, що комунікація – це надзвичайно важливо. Я думаю, що у нас була прекрасна динаміка, скажімо, від недовіри до певної довіри. Так. І це те, для чого потрібні подібні дискусії, тому що ти не можеш очікувати, що тобі будуть довіряти, тому що ти просто красивий. Угу. Довіру потрібно заслуговувати, і це саме про інститут репутації, про те, що його потрібно вибудовувати. Тому, да, ми дуже раді знати і чути про те, що є стратегії реагування, про те, що влада готова про це говорити. А що неприємно було почути? Ну, тут я вже забігаю наперед. Отже, що було цікаво, приємно, а що не дуже? Я додам, бо дійсно мені дуже сподобалось, що у нас така вийшла зустріч, знаєте, коли це прям майстер-клас з комунікації вийшов. Тому що у нас був навіть школяр, у нас були студенти, у нас була іноземиця, у нас був представник влади, науковці,
у нас була там преса, і в процесі ми прям якісь речі викристалізували. Uh-huh. З такого цікавого мені завжди здається, що люди трохи плутають інформування і комунікації. І навіть якщо ти все зробив правильно, правильно приніс інформацію, всюди її розповсюдив, але якщо її не спожили і не скористалися цим, нею, так. Значить, комунікація все ж таки не відбулась. І оце завжди, знаєте, я розумію, що є образа у людей, от коли ти багато виступаєш, багато говориш, і все одно ті самі питання, і ти втомлюєшся. Угу. І я розумію, в чомусь представників влади, вони такі, прям, дивіться, у нас отут все є, знаєте, прям показують. Ми все вже написали, ми все зробили, сказали, повторили, провели тренування, але ж... А ви все одно нічого не знаєте, так, і не довольні нами. Але громадян у нас немає, знаєте. Угу. Ми мусимо спілкуватися, розуміти, що є люди різного віку, різних каналів комунікації, робити зворотній зв'язок. Тобто все одно, а що б ви ще хотіли? Да? Тобто де б вам було цікаво спожити інформацію, від кого почути, а кому б ви повірили, наприклад? Скільки разів потрібно повторювати? Так, що ви не зрозуміли. Дуже багато. Не бійтеся зізнатися, що ви не зрозуміли. Так, і це дуже така, і знаєте, це ж праця назавжди. Тобто ніколи не буде, що ось ми досягли успіху, цей канал спрацював, йдемо крапка. Сюди. Ні, це завжди буде процес, обмін, і тому сьогоднішній захід, мені здається, дуже успішний, тому що видно, які пішли знову канали, і як всі прокомунікували, обмінялись контактами, щось для себе зрозуміли, і я сподіваюся, що воно продовжиться. І тому дуже важливо, знаєте, приїжджати вживу. Uh-huh. Якби ми всі онлайн, зуми, ми до них звикли, вони корисні, вони дають широку аудиторію, але офлайн-події навіть на маленьку аудиторію надзвичайно корисні. Тому вже все, цей приїзд в Запоріжжя, це просто неймовірно. Ми дуже вдячні за організацію і Анастасії Туряник, і Центру обласному молоді. Це дуже корисна подія, і я сподіваюся, що вони будуть продовжуватися. Катя сказала, що інших громадян у нас нема. Наразі і іншої влади. У нас воєнний стан, під час воєнного стану нема. І от в цьому сенсі до Олени, до Каті питання, те, що озвучив представник влади, ви цьому, ну, ви повірили в це. Зрозуміли, що цьому можна довіряти, і що направду є ця інформація, вона недостатньо відкомунікована, але вона є, і той, хто шукає, мені здається, Олена про це гарно сказала, що тут треба все-таки ще і самим шукати, а не так, що вам будуть вкладати в вуха, в очі, розжовувати. Тобто тут треба виявляти якусь активність, свідомість і відповідальність. І от в цьому сенсі, наскільки повірили тут місцевій владі, і щодо, ну зараз я не кажу там прямо про президента і владу центральну, може якраз от про це питання, що Україну, а отже представників нашої влади, а може це не тільки влада, а й науковців, все-таки долучають до МАГАТЕ як інституції, і ось ця інформація теж була недостатньо зрозуміло прокомунікована. От про це, якщо можна. Ну, скажімо, тут знову історія про цей водоспад інформації. Про те, що щось відбувається, стається інформування, тобто інформація з'являється, а потім мають приходити експерти, які мають тлумачити, розповідати, що відбулось, чому це важливо, як це важливо. Тобто ми не можемо очікувати, що це будуть робити представники влади. Самі представники влади, тому що вони, ну, типу, зайняті. Знаєте, вони там керують, і це складна робота брати на себе відповідальність, нести цю відповідальність. Саме тому ми говоримо про розгалужене громадянське суспільство, ага. Про те, що для кожного є своя роль. Інформацію потрібно комунікувати абсолютно на різних рівнях і на різних рівнях складності. Ага. Так, про те, що ми починаємо з якихось дитячих мультиків, які показують, що руки догори, іди до укриття, і до чогось більш складного, тобто складна аналітика міжнародної ситуації. Ми знаємо там, що кожен з нас вибирає собі експертів і канали інформування, такі, як це цікаво. Так. І от щодо МАГАТЕ. І у кожного, власне, є цей канал. Ми ж черпаємо цю інформацію. Да. Тобто він точно є. Треба туди її давати. Ну, треба її давати, треба її звідти споживати, треба довіряти. Тобто треба обирати канал, який має достовірну інформацію. І тут питання з двох сторін. Да? З одного боку, як власник каналу або там контент-мейкер, да? Тобто ти маєш вибирати джерела з достовірною інформацією для того, щоб не було ніловко потім. От. А з іншого боку,
людина, яка обирає для себе канали споживання інформації, має розуміти, що отут це розважальний канал, ми до цього розважаємося, але, можливо, серйозно не ставимося. Це канал для інформування, ми це беремо до уваги і, важливо, ставимося до цього з повагою, там, uh-huh. з уважністю. От. І от та ситуація, що зараз сталася з МАГАТЕ, воно відбулося вчора-сьогодні. Тобто, фактично, ще наразі не було проаналізовано нашими експертами. Тобто, це важливо. Да? Тобто, uh-huh. це голос України, це Україна, яка може приймати певні рішення на міжнародній ядерній радіаційній арені. Але що це означає? Ми почекаємо ще кілька днів, і ми отримуємо аналітику, в якій нам зможуть розтлумачити це коректно uh-huh. і вірно. І тут важливо не... Ну, тобто, от, уже не заповнювати вакуум, маячнею да, цей вакуум. Угу. От, власне, і тут ми переходимо до питання експертності. Ми угу. от, з Катериною пишаємося, що ми належимо до Інституту проблем безпеки АЕС, тому що це одна з фахових інституцій, яка має повноту знання, яка може комунікувати, яка може пояснювати. Тобто ми наукова інституція, ми взагалі тут потрібні для того, щоб давати нове знання або пояснювати те, що є. І тому, ну, так ми будемо чекати того, що скажуть експерти, як вони нам це розтлумачать, і просто не придумувати чогось зайвого. Ось чому я теж додам, от МАГАТЕ – це ж не лише про ядерну і радіаційну безпеку, це міжнародна політика. Так. Тому це дуже комплексне питання, у нас є там розуміння по нашому питанню, ми чекаємо там відповіді від експертів з міжнародної політики, і коли вся ця пул інформації буде зрозумілий, да, з різних країн при тому, хто ініціював, що це означає, хто як голосував, як може вплинути Україна, які подальші дії. І це надзвичайно важливо. Тобто все, що відбувається в МАГАТЕ, хоча у нас є, знаєте, така трохи дитяча образа на МАГАТЕ, нам завжди хочеться, щоб МАГАТЕ зробило більше для України. Але МАГАТЕ... Ну, і чітко визначила свою позицію. І вигнала з Запорізької атомної росіяни. Тобто, щоб МАГАТЕ щось зробило. У нас так це називається. Але ж концепція в тому, що МАГАТЕ відповідає за ядерну безпеку світу. І вона визначила свою позицію. Ми намагаємося уникнути масштабної катастрофи на Запорізькій АЕС. І як для нас це не прикро, та, вони тут не за перемогу України, не ага. за перемогу Росії, вони за ядерну безпеку світу. Всього світу, так. Так. Да. І, де, бо вони міжнародна інституція, вони для цього створені. І так нам це образливо, як громадянам України, так. це абсолютно, ми злимося. Але з точки зору того, як це працює в світі, ми маємо писати ноти, наше представництво у Відні має кожен день подавати скарги якісь на те, що відбувається. Безперервні. Ага. І робити оцей паперовий слід. Бо ми трохи про це, особливо на початку, забували, бо нам здавалося, ну все ж очевидно. Все очевидно. Але ні. Якщо ну так, є рутина, яку нічого не замінить. Але угу. потім, коли ми прийдемо до судів, ми маємо показати, що от дивіться, от у нас є такий список нот на кілька сторінок, і от цього всього не було дотримано. Тому нам потрібно і важливо робити... пам'ятати про те, що є бюрократія. Бюрократія – це дуже важливо. І це буде об'єктивно, тому що це ноти будуть на те, як не виконуються зобов'язання МАГАТЕ. Це угу. не українські вимоги, і не те, що ми а, хочемо. Це наші хотілки. Да, а угу. це те, що вимагає для атомної безпеки, для радіаційної безпеки світу МАГАТЕ, а Росія порушує. І тоді угу. це вже можна говорити про документ. Так. Ми говоримо, що це от відбулося день-два тому. Тому вже не зрозуміло, що, і навіть питання було про те, що ну тепер МАГАТЕ нарешті викине, ну вже коли Україна зайшла, то нарешті. Тобто, ну, бо ми цього хочемо і так сприймаємо. День-два тому книга була написана, ну, основна вміст книги ще до повномасштабного, а потім додано те, що стосувалося перших днів і того, що відбувалося в Чорнобилі. Що вже після того, як книга видано, відбулося важливого і сюди не увійшло? І ви б, може, додали, чи тут, ну, коли ви поставили тут, ну, не те, щоб крапку, ну, ви ж закінчили цю книгу, вона вже видана. Минулого року ми вирішили, що нема більше куди відтягувати, тому що кожен день з'являється щось нове, і воно з'являється. Ну, на це треба реагувати, так? Ну, так, тобто 5 от липня цього року, 23-го року, було повідомлення про мінування, було повідомлення про можливий теракт на Запорізькій атомній.
Але насправді я б не сказала, що це потрібно додати в книгу. Тобто це дуже важливо для світової ядерної безпеки, як на це реагувати, як про це комунікувала влада України, Збройні сили України, як на це реагували насправді росіяни. Uh-huh. Тому що ми не знаємо, наскільки це була радіаційна інформація, радіаційна ситуація, наскільки це була інформаційна операція. Цього, знову ж таки, не можна виключати. Але це щось важливе, що відбулося. Але дуже багато чого ми будемо знати після перемоги. Тому що є певні історії, які ми зараз, наприклад, не можемо особливо розповідати і не хочемо, тому що, щоб що. Да, тобто, це не змінить ситуацію. Це не змінить ситуацію, а можливо, це там ще й зашкодить якимось нашим силам, які намагаються зробити щось хороше. Краще зберемо для меморіалів інформацію. Вот. І тому... Меморіалів і нот для судових процесів, так. Да, і тому, насправді, дуже багато чого, я думаю, що це буде не одна книжка і не одна просто пакет з інструкціями, які будуть написані після перемоги України, після звільнення Запорізької атомної станції. А наразі потрібно вижити, зберегти здоровий глузд і зберегти себе до моменту після перемоги України. Я ще додам, що ми коли зупинилися, і в принципі у нас зараз переведення книги вже йде другий тираж, ми свідомо не додавали нічого, тому що... Угу, хоча можна було ще питання-відповіді і питання виникали. Так, але ми намагалися все ж таки, щоб в книзі були речі, які будуть актуальні, не лише прямо в зараз момент. І у нас назва вже трошки, бо люди думають, що там лише про Чорнобиль, так. А насправді ми туди додавали і про Фукусіму. Запоріжжя, і там є про Фукусіму трошки. Про радіобіологію. Радіобіологію, там є про... безпеку, да, як себе убезпечити, якщо відбулася якась катастрофа, там є навіть про зброю, про яку ми не хотіли писати. Uh-huh. Да, тобто, але ці глави нас попросили додати, це теж продовження нашої сьогоднішньої комунікації, що якщо є запит суспільства, то доволі дивно видавати, знаєте, книгу. Ось ми написали класну книгу про Чорнобиль, давайте ми її видамо. Uh-huh. Але запит змінився. Да, і нам трошки шкода, що книга в такому вигляді не вийшла, бо вона була класна, хороша. Да. Так, але додавати ці речі теж треба, тому що такий є запит. Да, ми вчені, ми маємо бути експертами і відповідати в тому числі на запит суспільства. Тому деякі глави додалися, і ми вважаємо, що вона теж цілісно вийшла в такому вигляді. Але, звичайно, що вже з таким настануть глави розділені, знаєте, довоєнні, умовно кажучи. До повновоєнні. Да, і у нас є там навіть дати, да, щоб було зрозуміло, що ця інформація актуальна на таку-то дату, тому що це важливо. Але там багато, 80% там, в принципі, буде актуально. Радіобіологія вічна. Да, так, да, це, і це бази. Це ось про те, що ми говорили, теж продовжуючи думку, що важливіше, освіта чи комунікація? Угу. Довіра, того... освіта чи довіра до влади, комунікація так, з владою, так. Так, і ось освіта, це ж, якщо ви розумієте певні базові речі, вас не можуть збити ІПСО на тему, що там щось закипає, там щось горить, бо ви розумієте, як це працює. І... Що так не може бути, так. Бо це порушення законів фізики. І, це або... не... і наслідки будуть ось такі. Да. Да, тобто, і для нас це важливо, тому що якісь речі вони можуть трохи нуднуваті, да, трохи заскладні, але коли ви це зрозумієте, ви зможете робити висновки самостійні. Ну, вам не треба, щоб хтось вам це пояснював ще раз. Тому ми свідомо додавали такі глазові там, про дози, щоб люди розуміли, вам треба дозиметр, що взагалі показує дозиметр. Тому що у нас теж такий був трохи психоз, коли кожен хоче дозиметр, але і люди не... І почали купувати дозиметр, навіть це було. І моя улюблена відповідь, а нащо вам дозиметр? Ну, щоб поміряти, чи забруднена їжа. Я говорю, а він не показує, чи забруднена їжа. Ви не можете поміряти це. І він хай буде. Ну, 7 тисяч гривень нормально. Ну, тобто, і люди просто не розуміють, що воно не дасть вам відповіді на це питання. На те питання, яке вас турбує. Але ви маєте розуміти, для чого це. І ось для цього ця книга працює. А звичайно, що якщо ви шукаєте там якісь останні новини з ЗАЕС, останні новини з ЗАЕС, ось можна в новинах подивитися. Слухайте, якщо вона була написана про Чорнобиль, це вийшло так, що після навіть не 24 лютого, а після 4 березня 22-го року всі просто отетеріли від того, що відбулося, і почали цікавитися цією темою. А книга писалася ще до повномасштабного. Що спонукало? Чорнобиль когось
бентежив, я маю на увазі з читачів, я не маю на увазі науковців. Тобто, що вас мотивувало писати? Хіба була якесь відчуття, яка перестрога, що може бути якась небезпека на атомних станціях, і тому треба людей підготувати? Ну, насправді, певний початок цієї ідеї відбувся десь в 19-му чи в 17-му році. Uh-huh. А були пожежі на ЧАЕС, ми в Києві живемо. Ага, пожежі в зоні відчуження. Да. Так. І там всі розповідали лякали про те, що сильно. Боже, радіоактивний попіл засипле Київ. Мене Родий це дуже, дим засипає Київ, точно. Кожен рік. Ага. Мене це дуже дратувало, тому що люди просто не розуміють там базових законів рухів атмосфери, що таке радіоактивний попіл, в принципі, що таке там розмір часток, що таке вітровий підйом, що таке вітровий перенос. Тобто ми розпочали блог для того, щоб розказати про те, що, закони фізики ніхто не відміняв. На щастя. От. І потім якось виявилось, що постійно є про що писати. Ага. Тобто постійно були якісь історії там, десь Чорнобиль, десь якась історія про перевантаження палива на наших АЕС, десь історія про те, що ми відійшли від залежності від Росатома, і ми тепер використовуємо Вестінгхаус паливо. Тобто є завжди якісь такі маленькі історії, які надзвичайно важливі, але просто про них чомусь не розповідають. До війни основна штука, яка мене дуже дивувала, було те, що у нас же ж насправді до війни 55% енергії було від атомної енергетики. А про це просто не говорили. Ядерка була як Золушка. Тобто вона просто всіх обслуговує, ніхто про це не говорить. А і нею недовольні, да. Вартість кіловата була найнижчою. І вона просто всіх обслуговує, вона найдешевша, вона найчистіша, з нею менше всіх проблем, і всі кажуть, що ядерка погана. А чому? Оці історії на тему, що тому Україна що буде звалищем Європи, що нам з усього світу звезуть. Це просто Конституцією заборонено. І то якісь такі речі, а там оці радіоактивні гриби кожен рік, угу, сезон як починається, і є якісь питання, які з року в рік, так, пожежі, радіоактивно забруднені гриби, потім метал з зони вивозять, деревину вивозять. Так. І завжди Чорнобиль – це така жахачка. Жахачка. А для нас це місце натхнення і роботи. Завжди хотілося розказати, що в Чорнобилі є наука, що Чорнобиль – це лабораторія. Да, це трохи штамп, але ось чому. Це лабораторія просто неба. Там прекрасна природа, там заповідник. Це лабораторія життя. Да, це лабораторія, яка вивчає життя, а не смерть. І того, що там відбулось, і це не пустка. Да? А всі ж показують там Прип'ять, закинуте місто, але так, ви ж не показуєте, як бігають там прекрасні тварини, як відновлюється природа, як Україна вибрала шлях відновлення природи, що це заповідник. З 2016 року у нас це по факту вже не зона відчуження, це заповідник, основна частина території. І про це говорилось набагато менше. І увага зазвичай традиційно там 26 квітня, так. І знову або там День пам'яті ліквідаторів. Ну і ось, в принципі, все. Нам хотілося розповісти більше про те, що там відбувається. Але у нас тепер є популярна фраза. Ми не хотіли так багато популярності цій так темі. Так багато експертності ми не хотіли. І з кожним інтерв'ю ти такий набуваєш все більше експертності, і такі все. Можна вже спасибо хватить. Да, ми вже віримо, що людям цікава ця тема. І якщо починалася книга з того, що нам дуже хотілося поділитися тим, що відбувається, бо для нас це важливо. Це дуже смішно, це дуже весело, це дуже... Життєстверно, скажімо так. Да, да. Було. А для людей це жахалка, і краще туди не лізти, і хто поїхав в Чорнобиль навіть зараз, так це ж набрався радіації, і тепер фоніш, і все інше. Це все і міфи, вони дуже живучі. І ось зараз, навіть коли почалася повномасштабне вторгнення, зайшли через Чорнобиль. Звичайно, що у нас питають, бо ми ж в Чорнобилі. Це навіть не з Запоріжжя почалось, а з заходу через Чорнобиль. І дуже багато запитів, і ти розумієш, що це всі ті самі міфи, які були про тоді. Да, і ось це трохи прикро, тому що нічого начебто не змінюється, але ми мусимо про це продовжувати говорити. Якщо питання є, значить ми повертаємось, треба шукати інші шляхи. І один з таких інших не буде, інших громадян не буде. Да. І один з шляхів це книга, тому що вона більш стабільна. Да? Тому що все одно в інформпотоці, те, що Олена казала, все губиться. І
треба щось в тому числі, щоб ти міг показати більш стабільне, да? Щось, що буде в бібліотеці, не посилання на ефір навіть, тому що воно краще, коли доповнює. Коли є щось там солідне, тому що інколи більше віри книзі, да? Коли є якась там публікація в модному журналі, коли є подкасти, коли є виступи на радіо, виступи на стрімах, на марафонах. Тобто, чим більше різноманітне, а книги не було такого плану. Ми дуже, знаєте, для нас теж був виклик, тому що ми завжди ти переживаєш, а наскільки ти маєш право писати про Чорнобиль? Бо там є люди, які по 40 років працюють, може вони мають писати. І ми дуже шукали свою нішу. 30? Сім. Ну, мається на увазі, що ті, хто там від початків це вивчали, але не було видання науково-популярного. Ні, чекайте, було. Ну, не ну, про... ми шукали, ну, ви шукали свою нішу. Те, про що не було. Так, звичайно. І те, в чому ми впевнені, що це книг багато. Багато про ліквідаторів, багато спогадів, багато фотоальбомів. Ну, тобто тема цікава. І Україна, і у поляків видавали, і за кордоном, і художні твори, і якісь там фільми знімали, і документальні. Здається, що нібито про Чорнобиль дуже багато всього. Але про радіобіологію і було. Про аспект саме про науку. Да? Тобто ось для нас це ніша, якої не було висвітлено, і нам здається, що це важливо. І там доволі багато тем залишилось. Тоді спробуйте дуже коротко про радіобіологію, про яку ви так дотикаючи до серця говорите. Тобто це про... Я розумію, що це нереально, але все-таки коротко, щоб було зрозуміло. Радіобіологія – це наука про вплив іонізуючої радіації на живі організми. І це історія про те, що якщо ти хочеш зрозуміти взагалі, що відбувається в Чорнобилі, що може статися в Запоріжжі, це чи страшно це чи ні, ти маєш зрозуміти, як воно буде впливати на ці живі організми. Тобто як радіація впливає на живі організми? Ну і, на жаль, історія про те, що для того, щоб це зрозуміти, ти маєш знати біологію, і молекулярну біологію, і клітинну біологію, ну хоч уявляти, там, що є клітина, у клітини є ядро, в ядрі є ДНК. І ти маєш знати плюс-мінус атомну фізику, ядерну. Ну, типу, що ти знаєш, що є атом, в атома є ядро, в ядрі є протони, нейтрони і енергія. І потім ми все це, оці базові шкільні знання ми беремо отак от, поєднуємо і якимось чином щось ми намагаємося зрозуміти, що буде відбуватися. І от радіобіологія – це фактично наука, яка просто фокусується на оцих поєднаннях, і ще раз підіймає питання, що, що буде, якщо. Мені дуже подобається те, що радіобіологія – це насправді така збірна солянка з дуже багатьох інших наук. Тому що там база радіобіологічна – це репарація. Тобто це як клітина реагує на вплив іонізуючої радіації. Але це не унікально для радіації. Тобто ми можемо курити, дихати запорізьким повітрям, отримувати будь-які забруднення, все, що завгодно, це буде теж вплив. Мати вплив на клітину, там, на нашу ДНК, потім клітина це буде відновлювати. Але радіобіологія наводить певну лінзу на те, що от такий вплив радіації, отак вона буде відновлюватись. Є ще наука радіоекологія, там також є в книжці про це. Це про те, як радіонукліди, як джерела іонізуючого випромінювання мігрують в екосистемі. І там, наприклад, в картоплі буде більше радіоактивного цезію, ніж, не знаю, в капусті, наприклад. Чи там сосна є більш радіочутливою, тобто якщо посадити на землі, ґрунті, на одному ґрунті з одним рівнем забруднення сосну і березу, то береза виживе, а сосна помре, тому що вона є більш радіочутливою. Ну, там, і детальніше про це читайте в книжці. За певних рівнів. Тільки хотіла сказати, що якщо це базові речі, які між собою поєднуються, цей вплив на організми, то ніби вони вже вивчені, вони вже є. Чому ж радіобіологія вічна, як ви кажете? Тобто оце і є про ось ці впливи, які змінні, що тут змінюється, власне, тому, сама? Тому що молекулярна біологія розвивається. Ядерна фізика розвивається. Ми отримуємо нові знання про нові частинки, ми отримуємо нові виклики. Наприклад, от буквально нещодавно, я читала нещодавно, кілька днів тому, я читала лекцію про те, про Марс. Про те, що навіщо радіобіологія нужна для польоту на Марс. І ми говоримо про те, що ми не знаємо, чи долетять астронавти з Землі до Марсу, чи буде у них клепка, тому що це радіація відкритого космосу. Ми не знаємо, що там відбувається. Тобто з'являються нові технології приводять з собою нові виклики звертаються до радіобіології, і ми тут. І тут так.
Ну і ви тут, от, якщо ви вже тут, от, у Запоріжжі, то давайте про ті виклики, які зараз найбільш кричущі виклики, кричущі, нагальні, гострі, не знаю, як їх назвати, в Запоріжжі і щодо Запорізької атомної. Про що сьогодні треба знати запоріжцям і над чим сьогодні науковці і експерти працюють у зв'язку з тим, що відбулося після захоплення атомної, зараз одної, на щастя, бо з Чорнобильської вигнали? Ну, певно, знаєте, дуже важко прогнозувати, важко і некоректно прогнозувати, що буде. Важко до чогось готуватися, тому що, на щастя, зараз Запорізька атомна вимкнена, тобто вона там в холодному або... Це дуже важливо, що вона вимкнена. Вони в холодному або в гарячому зупині. І це означає, що якщо навіть щось станеться, то не буде ядерного вибуху, швидше за все. Тобто це буде більш безпечно. Тому що вимкнені реактори. Тому що не йде ядерна реакція, тобто не йде ланцюгова реакція. Це важливо розуміти. Але ми не знаємо, Русня може включити ці енергоблоки, а потім його підірвати. Ну і ми не знаємо, ми не можемо прогнозувати. Це перше. Друга історія про те, що якщо станом на тепер, то, можливо, може бути витік радіоактивності. Тобто це не буде вибух і його понесе, як після Чорнобиля. Це може бути витік, тобто воно просто потече по Дніпру. А може не бути. Тобто ну, неможливо прогнозувати. Да? Ну і в разі оцього витоку ми можемо говорити про те, що буде таке забруднення, як в Киштимі, про те, що там будуть забруднені береги Дніпра, про те, що там і Болгарія, і Румунія, і Турція отримують свою дозу. От, ну і тобто це також не дуже цікаво, не дуже весело, скажімо. Що важливо знати запоріжцям, як така певна запевнення про те, що світ про нас знає і пам'ятає, це те, що є вже зараз кілька проєктів, які дивляться на ядерну радіаційну безпеку, які хочуть взяти до уваги все цей досвід, який пережили жителі Енергодару, працівники Запорізької атомної станції, вони його візьмуть до уваги і нам доведеться переписувати повністю всю стратегію безпеки. Так, от пан Євген сьогодні сказав прекрасну фразу про те, що охорона і оборона атомної станції – це абсолютно різні речі. Ну, була охорона, да, це не було оборони, бо ніби не було необхідності оборони. Ну, так. Ну, ніколи ніхто не думав, що будуть атаковані атомні електростанції. І це прям новий виклик, і світ ще має це переварити. Да? Як з цим працювати? Ну, це... Експерти зараз не переварюють. Тобто вони не хочуть, вони отак закривають експерти, очі, да? І не хочуть про це думати. Тому що це дуже страшно. Вони досі не повірили, що це все... Ну як, це процес когнітивний, це процес прийняття. Вони повірили, ну вони розумні, адекватні люди. Але просто для того, щоб реально почати щось думати, ти маєш це прийняти в себе, що це в принципі можливо. Це як повірити, що небо може впасти зелене. На землю. Да. Ага. Тобто ти просто такий, ну якщо це вже відбувається, то ти вже віриш, то ти маєш прийти до цього, але це складно зробити. І досі, тому... от уже півтора, ну, 19 місяців, вже 20-й місяць, вони ще ну так гальмують в тому, щоб швидше ухвалювати якісь ідеї. Да? Ну, от ми подали проєкт, і ми подивимося, що думають міжнародні експерти. Тому що якщо його профінансують, значить міжнародна спільнота така готова. Типу готова. Якщо ні, то ну значить є якісь більш важливі речі, ніж атомна станція, яка може вибухнути найбільше в Європі. Ну, міжнародна бюрократія, вона повільна. Це треба прийняти. В цьому є свої плюси, що вона стабільна, да? Але коли треба щось швидко, вона повільна. Да? Тобто це займає певний час, як нам це не прикро, да? Бо нам треба швидко. Тут і зараз, але, тому що це щодня. Але ми будемо вигрібати наслідки всього цього ще десятки років. Тобто це як Фукусіма. Да? От 10 років тому сталася аварія на Фукусімі, а прийняли статут постфукусімський, скільки там, після 6-7 років після аварії на Фукусімі. Тобто це ну, зайняло такий певний час. Да? Так само і тут. Тобто ми будемо все це... От, а так само, як після аварії на Чорнобильській АЕС, рекомендації ІНЕС були прийняті в 97-му році, через 10 років після аварії на ЧАЕС. Аварія, да. Да, і ну, це взяло певний час, зібралися експертні групи і таке інше. Тому. Ну, тобто, це ми беремо ще найкращий сценарій, коли ЗСУ, ви гарно сьогодні сказали, що звільняти Запорізьку атомну, АЕС будуть ЗСУ.
І вони будуть вирішувати це найголовніше питання ядерної безпеки всього людства. А вже далі це все можна буде вивчати і робити цей досвід, і вже це використовувати в майбутньому. На завершення ось цієї нашої розмови, що, якщо можна, так в форматі, може, коротких питань-відповідей, бліц. Зараз ми постійно в новинах говоримо про рівень води в ставку охолоджувача, це після каховки, в гарячих оцих, що зараз дуже важливо, от що з цим після каховки, наскільки небезпечна ситуація в Запоріжжі? Коротенько, лекція на 2 години. Ну, тут, скоріше, знаєте, це такий про інформування. Ага. Зняття стресу. Сказали, що це база варіння спокійна, її кожен день пишуть, і всі далі не думають, це добре чи погано. Ось нам сказали, що це добре. Ми бачимо, що вона не змінюється, значить це або спокійно. Або змінюється чуть-чуть, вона постійно менше. Цього достатньо, але це все ще далеко до критичної, озвученої там експертами. Там критична 12 метрів. Ага, ми все ще біля 16 ходимо. Так, тому, в принципі, і цього поки що достатньо. Що робити далі? Там складний прогноз, це ще багато дискусій на тему, ми відновлюємо, не відновлюємо. Ну, там вже ж зробили 10 скважин на території ЗАЕС. Тобто, є багато запасу міцності для того, щоб зберегти так, як є. Проблема про те, що ми говорили, а як відновлювати, так, коли звільнять, чи буде вона працездатна, чи тоді вистачить води. Але, знову ж таки, як чи сьогодні варто говорили, який у нас горизонт планування. Так. Ми про це говоримо, але сказати, що це прям нагальне і вже прямо зараз треба знати, так багато нових даних з'являється там кожен день. А з іншого боку, це потрібно планувати. Тобто потрібно розуміти, що ти плануєш, а природа вирішує. Але з іншого боку, в момент, коли потрібно буде приймати рішення, потрібно, щоб були ці сценарії. Тому з одного боку важливо готуватися, з іншого боку важливо відпустити цю ситуацію. І просто є люди, які там скільки, 900-800 людей на ЗАЕС залишилось, 11 тисяч. Так. От, а вони свідомі своєї відповідальності, вони герої, тобто вони роблять героїчні вчинки кожен день, в принципі, коли вони прикидаються, йдуть на роботу і сидять там і нічого не роблять. Або роблять те, що, в общем, можна там робити, так, різна, так. Різна історія. Тобто це героїзм кожен день, це сміливість кожен день прокидатися і йти на цю роботу. А наші посадовці і можновладці, які інформують, які нам говорять, що робити, і в тому числі науковці, які там певним чином розробляють сценарії і дають оце віяло можливостей, що можна зробити це, можна зробити це. Що ж, планувати не можемо далеко, але маємо, і це робимо. Тобто ми постійно в цих моментах дихотомії дуалізму, тут ми говоримо, думаю, що тут важливо буде поговорити, коли про інформування, то ось ці моменти, тут паніка, тут байдужість, всі крайності, як тут буде. Тобто постійно ми про золоту середину і цим до цього закликаємо і сподіваємось, що цей заклик чують. Ваше побажання на завершення цієї нашої теми і на завершення цієї зустрічі. І чекаємо вас ще. Дякую. Довіряйте владі, довіряйте експертам і вчіться більше. Вчитися – це дуже класно. Мене завжди, знаєте, як я кажу, незламне Запоріжжя мене надзвичайно надихає, що у вас проходять події, люди цікавляться, і це не лише там питання виживання, а це до того, що велика цікавість до життя. Навіть близько фронту, навіть про те, що я кажу, там 10 разів в день обстрілюють. Буває, укриття отут. Давайте йдемо і далі щось важливе робимо. І це надзвичайно надихає людей і поза Запоріжжям, тому так триматиму і приїдемо ще. Ми дуже ще вам вдячні за те, що ви робите, так. Спасибі навзаєм, дуже вдячні за те, що ви робите. І зараз будемо дивитися, яким буде фінансування, наскільки світ це розуміє і готовий підтримувати. А бути Запоріжжям, яке надихає, надзвичайно приємно. Нехай тут перемагає цікавість до життя і життя, яке цікаве. Спасибі вам, Олена Паренюк, Катерина Шованова, Інститут проблем безпеки атомних електростанцій. Далі буде. Дякую. Радіо на дотик. На дотик. Є дуже цікава і в сенсі комунікації надзвичайно важлива книга, от я її тримаю в руках, «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі»
«Від катастрофи до лабораторії». Цю книгу ми вже презентували і спілкувалися з її авторками. Ну і зараз будемо спілкуватися, власне, з Ольгою Дубчак, яка є представницею видавництва. І, я сподіваюся, з нами на зв'язку, на Zoom-зв'язку буде Соня Сотник, радіоведуча «Радіо Рокс». Бо якщо ми говоримо про комунікацію, комунікацію успішну, тобто ту, яка доносить інформацію, і ця інформація не просто потрібна і корисна, а це такий заклик до дії, і, власне, дія, ну така, вона має такий інтерактивний вимір, то це якраз до колег, які працюють зі словом. І ось в цій студії будемо про це. Спочатку вітаю Ольгу Дубчак, і дуже-дуже рада, що в Запоріжжі, що знайшли час і для дискусії із молоддю у Центрі молоді, і для зустрічі із нашими дотичанами. Добрий день. Добрий день, і дякую також за запрошення і на ефір, і на цю саме власну дискусію. Дуже приємно, що це актуально, що це важливо. І дуже приємно, що є предметна розмова. І от ми просто намацально, тобто ми на дотик можемо відчути, що вже зроблено і що ще робиться. І запитую, чи є з нами на зв'язку пані Соня, Соня Сотник. Чи ви нас чуєте, бачите? Я вас чую і бачу. І ми вас. Привіт. І ми вас чуємо і бачимо. Знаю, що мали приїхати в Запоріжжя. Знаю, що не змогли це зробити, і тому дуже вдячні, що долучаєтесь у такий спосіб. І теж будемо говорити про важливість медіа і важливість взагалі налагодження внутрішньої комунікації для успішної зовнішньої комунікації. Перше питання все-таки до пані Олі. Враження після дискусії, що найбільш зачепило, що дотикнуло, сказати б так, що було несподіваним. І як самі поставились до того, що, ну, ймовірно, більшу кількість хотіли б побачити людей, які б цікавились цією темою у Запоріжжі, яке знаходиться в безпосередній близькості. Ну, не випадково наша атом називається Запорізькою, хоча вона розташована в Енергодарі. Ну, загалом, звичайно, хочеться, щоб це були дуже масові такі події, але в будь-якому разі навіть та кількість людей, яка була, це вже дуже добре. І ми надзвичайно вдячні, що вони прийшли і що вони задавали актуальні питання. Що, власне, те, що турбує так суспільство, особливо запорізьке суспільство, і, ну, те, що турбує і нас. Тобто, по суті, питання ті, які турбують, власне, всю Україну, і Запоріжжя просто, ну, їх озвучило в чергову. Так. Що було несподівано? Було несподівано представник влади, який розповів про те, що насправді ведеться така доволі потужна робота з комунікуванням ось цих всіх проблем. Просто ми, наприклад, про це не знали, так? І для нас це було відкриття. І дуже добре, що він прийшов, ну, і теж йому величезне спасибі за це, і розповів, власне, те, що і мав би, в принципі, він розповідати, так? І про те, як влада готується до якихось проблемних ситуацій, так, до якихось, можливо, катастрофічних якихось подій. Тобто, що робота якась ведеться, ну, не якась, а доволі така ґрунтовна. Системна. Так, системна, ґрунтовна. І ось це важливо, і це було просто таке от відкриття для нас. Від себе додам, що і мені, як представниці місцевих медій, важливо було це почути, що робота ґрунтовна і системна, що можна довіряти в цьому сенсі, що це не віддано десь на авось, на поталу, і що це десь щось, якщо то тоді вже на ходу орієнтуватися, що буде. І дивно, що я теж про це не дуже багато знаю, і для мене була надважлива участь в цій дискусії саме в цьому сенсі. А у Соні тоді одразу питання щодо інформування населення і участі ЗМІ у цій комунікації. Ну, я розумію, що ми не можемо говорити про всі ЗМІ, але як на вашу думку, могла б і мала б вестися ця комунікація для того, щоб інформація доходила до тих, хто мав би нею її використати, скористатися нею. І що тут робиться не так? Чи є якась синхронізація в цьому сенсі і між владою, науковцями, і серед ЗМІ? Чи тут ми всі, кожен в своїй бульбашці, і атомізація медій, яка відбулася, от вона і дається в знаки?
Вітаю всіх ще раз. Зачарована вашим голосом, але чую останні декілька хвилин про те, що якась комунікація ведеться, і прийшов представник влади, і він розказав, що якась комунікація ведеться, але ви працюєте в медіа, Оля там менш дотична до цього, і для вас це було здивування, що якась комунікація ведеться. Для мене людина, яка живе, тобто якась комунікація ведеться, а де вона ведеться, ця комунікація? А з ким вона ведеться, ця комунікація? А звідки люди повинні дізнаватися ці новини? І що вона якась дуже системна. Але ми, сидячи тут, наприклад, в Києві, не в Запоріжжі, не знаємо нічого про цю комунікацію, що вона дуже системна. І служби новин, очевидно, які працюють тут, не дуже знають, що це за комунікація, і де вона системна, і до кого бігти, уточнювати інформацію. Завжди це має бути на передньому краю, і завжди там зараз КУЕС, на жаль, трошки так стихла, ніхто вже не говорить про те, що там, що там відбувається, там, що робить МАГАТЕ, що вони закривають очі на те, що станція фактично замінована, що там стоять машини з боєприпасами. Але ми це дізнаємося якось так дуже краєчком вуха, якщо цим зацікавитися спеціально. Але так, щоб це було на слуху, мені інформації недостатньо. Мені недостатньо інформації. Для того, щоб дізнатися, що якась комунікація ведеться, треба було презентувати в Запоріжжі книжку. Круто. Ну от і презентація книги, вона відбувалася раніше, і теж не можна сказати. Ви знаєте, це теж сьогодні виникло під час дискусії, що, власне, ця інформація є, але люди теж мають бути свідомі і відповідальні, і її шукати. І той, хто шукає, той знаходить. Щоб ви на це відповіли? І знаєте, до чого ще цікаво дійшли, що питання, це ж питання довіри владі. Для того, щоб цю інформацію шукати в офіційних джерелах і використовувати, має бути довіра владі, а тут ми потрапляємо от в ці базові страхи, базові проблеми, якісь матричні моменти українців і їхнього ставлення до влади, і особливо після Чорнобиля, що, ну, і не шукають. Тобто, наскільки тут можна дорікати цим владі, чи це все-таки відповідальність, ну, танго танцюють вдвох? Пані Ольго, а у вас є ім'я, прізвище і по батькові від того чоловіка, який приходив, його номер телефону, якщо треба щось уточнити? Є. Це Євген Мироненко. І його номер телефону у нас теж є, і він нас запевнив, що якраз в тому самому липні, коли дуже швидко розгойдувалася ситуація щодо ймовірного вибуху на атомній, і пропонувалося запоріжцям виїхати хоча б на 3-5 число, тоді приблизно в цей час і проводилися масштабні навчання. І відпрацьовувалися всі моменти. І він розповідав, як він сам пройшов всі етапи, починати від евакуації, обмивки, куди переміщатися. І оці всі моменти він знає, це все зафіксовано, ця інформація є. Але в загальноукраїнських засобах масової інформації про це було одним рядком. І я, яка в цей момент була не в Запоріжжі, а була взагалі за кордоном в цей момент, я теж прочитала одним рядком і відповідала, що я все одно повертаюся в Запоріжжя, хоча у мене не було впевненості, що там все продумано, і робота ведеться, і як він сам нас запевнив, що якщо ви потрапляєте в 50-кілометрову зону, то вам просто, ну, там все буде очіплено, ви виходите, ви вже не будете забуті. Ну, тобто тут не буде того, що відбувалося в Чорнобилі, або не буде того, до чого ми не готові. Ось те, що ми почули від пана Євгена. Ну, на рахунок того, чи довіряємо ми владі, у нас немає інших шансів. Ми повинні довіритися, тому що це є система сповіщення глобальна, так, яка належить тільки владі. Далі це, що ти робиш виключно на свій страх і ризик. І люди, які тікали з окупованих територій, прекрасно розуміють, про що йдеться. І прекрасно розуміють, що таке централізовано організовані коридори. І що ми сподіваємося, що не буде трагедії. Да? Але ми всі знаємо, що ми живемо в умовах війни. І так, безумовно, влада там намагається щось зробити, але цього недостатньо і завжди буде недостатньо. І ви абсолютно правильно помітили, що відповідальність має жити ще й в кожному з нас. І в цьому сенсі, до Олю, до вас питання.
відповідальність кожному з нас. Я так розумію, що це була, ну, і не особиста відповідальність, але там колективна і командна відповідальність видавництва, які вирішили братися за теми, вони-то називаються популярними, науково-популярними, але хотілося більшої популярності їх в суспільстві. Тоді, коли ви взялися це друкувати, і коли ви не просто взялися надрукувати вже готову роботу Олени і Катерини, написану до повномасштабного вторгнення і до того, як порушився світовий світопорядок, як вони розповідали дуже цікаво на дискусії, бо на ядерний об'єкт не могли заходити зі зброєю і атакувати ядерний об'єкт, просто, ну, такого просто не могло бути, і це сталося. І ви тоді брали відповідальність, щоб дописувати і удосконалювати ось цю книгу, ось видання. Що, чому ви це відчули? Для чого це особисті якісь там мотивація безпеки? Чи це оця віра, що ми маємо пройти це, і як країна, коли ми будемо переможцями, ми маємо ділитися цим досвідом? Що для вас це було? Тут так вийшло, що справді книжка була написана до повномасштабного вторгнення, і Катерина і Олена здали її фактично в видавництво, рукопис уже. Ще до, власне, 24 лютого, так. Але врешті ось почалося те, що почалося, і це була така загальновидавнича нашого видавництва таке рішення, що ми будемо просити авторок дописати ті питання, які зараз просто турбують, тому що росіяни зайшли в зону відчуження в Чорнобилі, і ніхто нічого не розумів, що взагалі відбувається, що там, ну, там були жарти з приводу того, що вони там копають рудий ліс. Так, але ось виявляється, що не так, то насправді це і весело. Весело, так, і смішно. Так, і, власне, ось Запорізька АЕС це те, що просто всіх вганяло в паніку, і мене особисто теж вганяло в паніку. Я не знала деяких питань стосовно того, як мені поводитися. Ніяк я не була обізнана в цьому сенсі, тобто не освічена абсолютно, але я просто одна лише представниця українського народу. Так, і тому так, ми поставили таке ось, порушили питання того, щоб дівчата дописали, і вони дописали, спасибі їм за це. Тобто вони в такому форматі питання-відповіді, що саме там турбує населення, і що, як саме діяти, чи потрібно пити йод. Катерина навіть в соцмережах веде таку рубрику «Йод ще не пити», тому що всі ж кинулись купувати, так? Йод і відкладати, це якось заспокоювало населення, а виявило, що цього навіть не потрібно робити. Я особисто ставила Катерині питання, коли підірвуть Запорізьку АЕС, чи лізти мені в погріб, бо я живу під Києвом зараз, в приватному будинку. У мене є погріб, я можу туди залізти? І що Катерина сказала, ні, не треба, не лізь в погріб. Ну, ось ці всі речі, в принципі, дівчата і дописали, і, як я і казала на цій дискусії, я мрію, щоб цю книжку прочитали всі, хто, власне, тут перебуває в Україні і хто панікує стосовно того можливого розвитку подій. Цю книжку треба всім прочитати, дати відповіді на нагальні питання собі і заспокоїтися врешті. А наскільки гармонійно вклалося от в одну політурку, ну, під один дах цієї однієї книжечки, ось це поєднання? Не було ж паніки? Чи звідки взялася? Ну так, це про Чорнобиль. Це розповідь. Чорнобиль вже так на паузу давно поставили, ніхто там його не відрефлексовував особливо, ніхто там не намагався пережити. Це таке забите, закапсульоване, воно щось там собі стояло, і тут раптом ось цю капсулу вони відкрутили, і тут ще й долучилася ось така ситуація. Як воно все поєдналося? Доволі органічно це все сталося. Не думаю, що треба дякувати нашим північним сусідам та скаженим. Але так, вони зумовили. Делікатно назвали виродками. Да? Так, виродками. Я ще, слово, так, я ще підказувала там покидьки, ага, виродки теж добре. Да, да.
так. І, власне, от завдячуючи їм в лапках, дуже органічно все лягло. І там дівчата і про Фукусіму, в принципі, ще розказали, тобто, які там були причини того, що сталося. І що світ, чому світ навчився після Фукусіми і після Чорнобиля? Так, так, так. І ось туди дуже органічно лягла ЗАЕС. Ага. Все органічно, завдячуючи. І сьогодні декому. Ще органічно в відповідь про те, як не ширити брехню і фейки, які дуже швидко розлітаються. Органічно згадали ще одну книгу вашого видавництва, якщо можна, теж про неї, бо і про це я теж хочу запитати у Соні. Отже, книжка «Чому брехня і фейки так швидко розносяться, а їхнє спростування і якась інформація правдива, ну так, шкутильгає». Це книжка «Теорія змов» Максима Яковлєва, в якій, власне, він і пояснює, що людству, в принципі, притаманно підхоплювати якісь такі змовницькі ідеї, тому що це, ну, це інтрига, це прикольно, так? Це от ніби тебе залучає в якусь таку... детективну історію. Так, в те, чого ніхто не знає, крім тебе, але насправді всі це розносять. І, власне, ось те саме зараз відбувається і з нашим суспільством. Ось ці вкиди інформаційні, які там безпідставні, скажімо, вони дуже швидко розлітаються, на цьому певні канали просто живуть, роблять на цьому гроші. Ну, але це працює, і це от, і, як я і казала на цій дискусії, ще росіяни дуже до цього добряче доклалися, вони століття витратили на те, щоб ось цей інформаційна якась неправда, щоб вона проникла в український інформаційний простір. Вони дуже довго над цим працювали, і це от зараз дає свої плоди. Соня, до вас питання. Отже, ми намагалися знайти це під час дискусії. Як тут діяти, якщо ми вже бачимо, наскільки швидко ось ця ситуація в липні 23-го року, про те, як дуже-дуже швидко розмножилась інформація про те, що треба тікати, треба не повертатися, треба десь перебути, і доводилося фахівцям пояснювати оцю паніку, гасити. Ну і здавалося б, є засоби масової інформації, яким довіряють. Довіряють, ну, вони є в Україні, але вони не встигали. Тобто вони йшли за цією брехнею і намагалися там її зупинити і якось вплинути на людей. Як ви собі це пояснюєте? Як ваш засіб масової інформації, як Радіо Рокс тут може діяти? Як ви, як журналістка, можете діяти для того, щоб все-таки, ну, принаймні, зменшувати негативні наслідки таких моментів? І це все в цих рамках паніка, байдужість. От як тут знаходити золоту середину? Ну, тут запитання більше до, напевно, психологів. Чому люди, чуючи якусь інформацію, поводять себе так, таким чином або не або іншим. Так? Ясно, що там в Олі серце матері, наприклад, та, яке інколи не діє раціонально, а виключно думаючи лише про спасіння життя. Раціо інколи в нас відключається. В нас головна задача, як у журналістів, в будь-якій ситуації дістатися до місця роботи, дістатися до мікрофона. Це номер один задача. І цю задачу ми виконували, і в нас є на сьогоднішній момент інструментарій на всі випадки життя. Як бути ефективним, коли Київ може бути окупованим, як бути ефективним, коли нема тільки світла, що були обстріли, як бути ефективними, та, якщо немає світла, як не переривати мовлення, і як зробити так, щоб радіо почули в кожному куточку України, навіть якщо в тебе старенький телефон розкладачка. Наша задача така, наша задача – зберегти мовлення. І вже потім усвідомлено доставляти ту інформацію, от якраз тут мене цікавить телефон пана Євгена, для того, щоб чітко і конкретно донести від спеціаліста всі рекомендації і там 10 правил, 10 там карту поведінки, яка алгоритм має бути дій, так, бо це так, вже розроблено. Так. І навіть є відеоматеріали, ми про це запитували, є ролики, ну, бо була пропозиція, ну, давайте задача відзняти. Задача перша – це погасити паніку. Так. Задача перша – це погасити паніку, задача друга – це примусити людей шукати інформацію. Ці два алгоритми в нас мають працювати.
А що скажете, знаєте, тут якраз відповідь Олі нагадала мені інтерв'ю з сестрами Тельнюк, які розповідали, як в 90-ті роки, коли відновлювалася наша незалежність, і коли люди з Москви, назвемо їх так, хлопці з Москви, казали, що ніколи ви не будете в своєму інформаційному просторі, ні в музичному, ні в інформаційному просторі, ви не будете володарювати, ви не будете там господарями. Ми будемо вирішувати, яку музику ви будете слухати і яку інформацію ви будете отримувати. Ну, це я зараз спрощую, але було про це був вибір все-таки іти працювати на Москву, бути популярним в колишньому Радянському Союзі СНГ, чи робити своє, але тебе буде знати невелика кількість людей. Ви, як людина, яка працює Радіо Рокс, ну, тобто, ну, от з музикою, що тут можете сказати, наскільки зараз змінюється ситуація, що зараз в цьому просторі? Бо в інформаційному ми направду відчуваємо ці щупальця холодні і слизькі Росії, вони досі діють. Ну, я тут згодна з пані Олею. Що ви скажете? Ви згадали 90-ті, коли українці масово переходили на українську мову, коли українська пісня лунала звідусюд, а потім вступили в правило прості економічні причини, тому що, на жаль, Україна не підтримала вчасно і не створила умов для того, щоб наші артисти розвивалися тут і розвивалися на Заході. Простіше було перейти на російську мову і заробляти гроші в Шоу-біз. безкінечних просторах Росії. В безкінечних просторах. Безкінечно, так. А це там вибір кожного був на той момент, але цей вибір можна було зрозуміти, тому що це було економічно вигідно. Не треба скидати там це не те, що ми Важелі, теж так. винні в тому, що наші артисти їхали до Росії. Ми в цьому, це наша відповідальність. Це по-перше. По-друге, ну і швидкі гроші, це завжди швидкі гроші. Друга історія це те, що сьогодні відбувається бум, такий ренесанс. Це круто. Але друге питання, яке ми маємо собі поставити, це знову ж таки, а що ми зробимо Так. для втримання цього рівня, для того, щоб наші українські музиканти мали можливість розвиватися тут. Тепер вже, напевно, не виїжджати на захід, або якщо виїжджати на захід, то творити для і власного народу. Це питання, яке ми маємо ставити собі тут і зараз. Тут і зараз. Немає питань, які ми маємо від там кудись відсувати на Відкладати. задній план. Тобто, як Так, не втратити цей прикриваючи. шанс? Так. Дякую. І зараз вже, якщо можна, на завершення цієї розмови про, знову таки, як не втратити шанс, як розвивати те, що зараз є, яке на піку, ну, от таких на такому піднесенні, викликаному, на жаль, цією ситуацією. Що видавництво зараз, як оцю науково-популярну тематику розвивати? Що, ну, які книги зараз ви видаєте, і наскільки це користується попитом зараз у українців? І чому саме такі видання? Ну, загалом, ми, коли започатковували своє видавництво, заснували його, ми одразу запланували собі розвивати напрямок науково-популярної літератури, бо його насправді не було. Тобто його не було, це у нас був такий дуже амбітний план, і він нам вдався, Це як було бачимо. 2000-ні, чи коли це? Це було 3 роки тому. О, навіть Всього так. лиш, так. І тобто у нас була такий напрям, але, як я і казала раніше, ми були навчені, що наук попу в Україні немає І і не не може буде, бути, так, да. не буде, тому що українські автори не здатні його писати. Це виявилося не так, Хибний неправдою. висновок, так. Так, ми це доводимо. Але я належу до тих людей, які вважають, що після перемоги руський мір обов'язково повернеться. Тобто, це зараз, коли ми там об'єдналися, так і національна свідомість у нас на високому рівні, тому що так нам треба перемогти, так. Але коли ми переможемо, українці просто такий народ, який одразу заспокоїться десь Розслабився. так, і руський мір знову буде повертатися. Стосовно видавничого ринку, зараз є хороша новина. Президент підписав указ про заборону ввезення російської книги.
Але цей указ лежав у нього на столі 3 роки. Угу. Тобто, ну так, так от. Треба було дочекатися повномасштабного вторгнення. Він підписав його навіть вже через 1.5 року після повномасштабного вторгнення. Він підписав його перед київським книжковим арсеналом. Угу. Ну, так треба було, очевидно. І якщо ця заборона буде діяти, це буде дуже добре. Але я трошки переймаюся тим, що потім цю заборону скасують, і знову український видавничий ринок заполонить російська книга. Заборона діє тільки на період воєнного стану? Насправді я не знаю. Ага. Тобто, оце ж мене і турбує. Я не знаю, на який період це підписано. Немає такої інформації. Ну, сподіваюся, що це безлімітний просто підпис. Мені теж здається, так, що вже... Російську музику зараз теж в публічних місцях заборонено, і це прекрасно. Тобто мені здається, що я така державницька в мене позиція, мені здається, що далі потім це мусить регулюватися на державному рівні. Тобто ось ці всі заборони, оці всі укази, вони мають бути. Протекціоністська політика, чітка протекціоністська політика, так, України щодо українського. Так. І тут дуже чітка заборона того, що не просто вороже, так, а то, що вбиває. Те, про що я кажу, зараз російське вбиває. Так. І все, тут вирішене питання, так. Ну, от, власне, така от у мене позиція. Тобто я дуже переймаюся тим, що «Русський мір» знову буде повертатися, і дуже покладаю великі сподівання саме на державне регулювання. Але при цьому робите своє. І видаєте, звичайно, нові книги, і звичайно, нові досвіди отримуєте. І ви якраз показуєте, що Україна – це та країна, в якій є наука. Безперечно. І сьогоднішнє наше ТР тому підтвердження, тому що експерти з радіаційної безпеки, які є в Україні, вони зараз на вагу золота. Так. І нам пощастило із експертками такими сьогодні поспілкуватися. І дуже дякую, що ви популяризуєте їхню діяльність у такий традиційний, зрозумілий, класний спосіб, коли це дійсно можна взяти в руки, зрозуміти, повернутися, прочитати ще раз, зануритися і використати далі для того, щоб не панікувати і знати, що все буде Україна. Я ще хочу уточнити, що у нас плани зробити аудіокнижку, і саме Соня, я думаю, її начитає. Не думаю, я впевнена. Зараз дізнаємося, Соню, чи Соня знає про те, що їй така шляхетна місія, таке шляхетне завдання передано. І, ну, як до цього ставитися. Ну, і в продовження того, про що говорить Олю, наші запобіжники тепер проти «Русского міра», що ми тут, я не кажу на інформаційному фронті, щоб не нівелювати цінність фронту, а в інформаційному полі, там, де ми працюємо і там, де війна ведеться століттями вже, то от що ми тут мусимо і маємо робити? Ну, окрім того, що Оля зазначила про заборону та і про законодавство, я думаю, що нам треба більше думати в сторону підтримки. Uh-huh. Тому що я думаю, що і видавництва українські, наприклад, як Віхола, які зосереджені на саме українському нонфікшені, на українських науковцях, мають отримувати підтримку від держави. Uh-huh. Підтримку. Вони не мають боротися за своє існування. Вони мають отримувати величезні дотації для того, щоб розвивати цей напрямок. Так, протекція. Так само, як і музиканти. Так само, то окрім того, що вони прекрасно розуміють, що таке конкурентне поле у видавництвах, вони ще й мають отримувати підтримку. Це перше. Ми самі маємо себе полюбити. Окрім того, що якщо українці усвідомлять, що українцям бути вигідно, повірте мені, все в нас складеться. Ми маємо зробити так, щоб українцям стало бути вигідно, а росіянинам не вигідно. Тобто це нормально. Це те, для чого працює держава. Держава має створити умови для того, щоб її громадяни мали захист, і для того, щоб її громадяни мали розвиток. Все. От тоді в нас буде все нормально. Тоді в нас буде нормальний здоровий ринок, нормальне ставлення один до одного, любов і конкуренція. І це буде круто. Тоді ми будемо видавати дуже крутий продукт. А щодо аудіоверсії? Я зроблю це з великим задоволенням. Я зроблю це з великим задоволенням, тому що це не перша наша співпраця, і для мене це буде велика честь, тому що я пишаюся тим, що я знаю і Олю, і Катерину з Оленою. Олен. Це справжня надія там нашої науки. Я це зроблю з величезним задоволенням, мені подобається такий тандем. Я просто дивлюсь, що обсяг такий чи маленький, вас це не лякає?
Ні. Я зараз озвучую, наприклад, книжку, в якої обсяг 2000 сторінок. Це лякає. Це хороший обсяг. Дуже-дуже дякую, Соню, і за те, що не лякати, бо, власне, ця книга, хоча вона починається словами, словом «страшне», але далі «прекрасне», ну, потім ще «потворне» в Чорнобилі. В будь-якому разі це книга про те, як не лякатися. Не лякатися марно, але знати, що треба робити у випадку серйозної небезпеки і якою може бути ця небезпека. І тут достатньо того рівня знань з фізики, які є у кожного, хто закінчував школу і хто вчиться в ній. Тобто тут навіть не потрібні якісь академічні знання, якими теж лякають, що якщо ти їх не маєш, то ти і не зможеш нічого зробити. Отже, спасибі, Соня Сотник. Ми тепер дізналися, що Соня буде озвучувати аудіоверсію цієї книги «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі від катастрофи до лабораторії». Дякую дуже-дуже, Соню, що долучилися, знайшли час. І дякуємо, що є у нас радіо «Рокс», де можна, яке працює, яке вже знає, як працювати в будь-яких умовах. Сподіваємось, ми на порозі зими, і сподіваємось, що не трапиться чогось такого, чому ще доведеться вчитися, а все інше ми вже пройшли минулої зими, і тому ми вже сильні і будемо вільні. Спасибі, Соня Сотник, спасибі вам. Дякую дуже Олю, Ольга Дубчак, видавництво «Віхала», співзасновниця і головна редакторка видавництва. Сьогодні тут, далі дискусії триватимуть, видавнича справа теж продовжуватиметься, сподіваємось, навіть процвітатиме. Чекаємо ще до нас в гості. Дуже дякую вам за запрошення. Дякую. Радіо на дотик. На дотик.